На вулиці настали перші морози, а отже час утеплятися. Говорять, що купувати нове взуття – це як купувати ліки. Ні на одному, ні на іншому не варто економити. З вами програма «Якісне життя» і ми розкажемо, на що варто звертати увагу при виборі нового зимового взуття, які модні тенденції цього року та що робити, якщо ви придбали неякісні чобітки. Перше правило – на взутті не варто економити. Якісне взуття буде коштувати відповідно. Є межа, нижче якого якісне взуття не може бути. Ви можете походити по магазинам, подивитися, його видно це взуття. Ну, якісь черевики, скажімо, що дешевше, ніж 1300 гривень, ну, це вже не черевики. Матеріали і робота коштують не дешевше. Пан Олександр визначив декілька табу в купівлі зимового взуття. Перше з них – купувати шкіряне, а не текстильне взуття. Зараз наші молоді дівчата, хлопці люблять кросівочки такі, там по морозу біжить. Не можна цього робити, не треба. Треба себе любити, бо в тих кросівках, як правило, дуже багато текстилю. І тільки сніжок або дощик, ваші ноги будуть мокрі. Також експерт не радить купувати взуття із ворсистої шкіри, велюру, замші та нубуку. От капніть на таку шкіру водички, і ви зразу побачите, якщо це лицева шкіра, то водичка збіжить. А якщо це буде матова шкіра, то вона зразу буде видно п'ятнице. Тобто шкіра вібрала в себе цю воду. Однак, виявляється, сьогодні виробники взуття застосовують новітні технології, які дозволяють нам не боятися снігу, дощу та мокрих ніг. Це спеціальний матеріал, який імітує пух, але більш гуманний, тому що багато брендів зараз відмовляються на світовому рівні від використання пуха. Це такий дуже-дуже м'який матеріал, який зі своєю структурою, він, якщо тільки береш його в руки, то вони одразу зігріваються, навіть якщо ви з холоду. Цей матеріал легший за пух, однак він взагалі не пропускає вологу. Якщо перевернути, ви бачите, в нас тут вода не пропускається. Також існує взуття з дихаючою підошвою. У ній є спеціальні отвори, завдяки яким всередину потрапляє повітря, але не потрапляє волога. В результаті нога дихає і не пітніє. Якщо ми беремо такі дві ємності, тут вода, з цього боку ви бачите, що вона не протікає, тут ця мембрана спеціальна. І якщо я буду сюди запускати повітря, бачите, воно проходить скрізь мембрану. І ви розумієте, як комфортно вашій нозі, проте вода не потрапляє всередину. Щороку на український ринок потрапляє більше 100 тисяч моделей взуття, і це тільки від українського виробника. То що ж в моді цього сезону? Хочу звернути увагу на тренд, який вже досить давно, такий ми з ним добре знайомі, це такі досить грубі черевики для дівчат. Вони такі мілітарі, але вони, працюючи на контрасті, якраз і підкреслюють нашу жіночність. Якщо ти одягаєш такі великі черевики, то ніжки здаються ще більш стрункими і гарними. Також в моду повертається взуття з тупим носком. Така форма допомагає візуально зменшити розмір ноги. А які ж кольори в тренді цієї зими? На осінь-зиму дуже багато відтінків червоного, теплих кольорів коричневого, хакі, зелений. Сірий завжди в тренді, тому що це базовий кольор. Повернення в моду саме коньячного кольору. Тож нехай ваші ніжки цієї зими не мерзнуть, а чобітки прослужать не один сезон. З вами була програма «Якісне життя». До наступної зустрічі!